Кількість жертв масштабних пожеж у Каліфорнії зростає. На цей момент загинули майже півсотні людей. Кількість тих, хто втратив житло, важко навіть порахувати. Чи вдається побороти полум'я, розповість Анна Філь. Голі стовбури замість пальм, випалена земля замість зелених газонів, згарища й руїни там, де стояли розкішні садиби. Вогонь не оминув ані скромних осель, ані маєтків знаменитостей і політиків. Справжніми рятувальниками Малібу вже шостий день поспіль працюють пожежники. З міста виїхали майже всі – 13 тисяч людей. Це була вогняна буря, найжахливіше, що я будь-коли бачив. Я живу тут уже півстоліття. Пожежа насувалася із-за пагорба. Дуже швидко небо вмить стало чорним. Потім з'явилося полум'я, що неслося разом з вітром. І це лише один із осередків займання, що забрав життя двох людей. Він розташований на півдні Каліфорнії, неподалік Лос-Анджелеса. Найбільш смертоносний – так званий кемп-фаєр на півночі штату. Жертвами вогняної стихії там стали 42 людини, ще понад 2 сотні вважають зниклими безвісти. У понеділок додалися ще 2 осередки, теж на півдні. Звідти люди рятуються поспіхом, адже вогонь зовсім близько. Гелікоптери намагаються загасити траву поруч із дорогою, а заразом поливають і машини, аби вони не зайнялися. Ми живемо в абсолютно ненормальних умовах, і треба це зрозуміти. Це лише початок, слід готуватися до гіршого. Місто Парадайз, з англійської рай, тепер більше нагадує пекло. Його буквально стерто з лиця землі. За попередньою версією, займання сталося через пошкоджені лінії електропередач. Гасили полум'я кілька тисяч пожежників. Після них робота тут залишилася хіба що для експертів, які намагаються серед згарища знайти останки загиблих. Будинок моєї дочки, її свекрухи і свекра. На нашій вулиці не лишилося жодної вцілілої будівлі. Все згоріло вщент. Президент Дональд Трамп оголосив Каліфорнію зоною стихійного лиха. Це спростить і пришвидшить надання необхідної допомоги з федеральної скарбниці. І хоча говорити про збитки ще зарано, очевидно, що цифри будуть астрономічними. Десятки, а то й сотні мільярдів. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер».